В Україні полудень, на Інтері час новин. Огляньмо головні події першої половини вівторка, 13 червня, у студії Олексій Фадєєв. Російські окупанти вранці обстріляли селище Ольгинку під Волновахою, били з артилерії з опівночі до світанку. У штабі АТО повідомили, унаслідок обстрілу пошкоджено 8 приватних будинків. За два останні дні це вже другий удар ворога по Ольгинці. Загалом за добу ворог здійснив майже 60 обстрілів. На Приморському напрямку загинув один український боєць, 5 поранено. Агресор вів вогонь по контрольно-пропускному пункту Мар'їнка, у котре під прицілом російських загарбників опинилися житлові квартали Авдіївки. Бойовики вдарили по місту напередодні після 9 вечора. На подвір'ї місцевого мешканця розірвалися 2 танкові снаряди. Ніхто з цивільних не постраждав. 4 гірників постраждали через вибух повітряно-метанової суміші на шахті Новодонецька. Інцидент стався напередодні ввечері. Загалом під землею перебували 122 гірники, з них 29 безпосередньо на аварійній ділянці. Після опівночі всіх підняли на поверхню. 4 гірників доправили до опікового центру Краматорська, 3 з них у вкрай тяжкому стані з опіками 60% тіла. Як повідомив голова Донецької військово-цивільної адміністрації, усі постраждалі повністю забезпечені необхідними медикаментами. У Кропивницькому співробітники СБУ викрили канал продажу шпигунських засобів, які передають інформацію на сервери Росії. Правоохоронці з'ясували, приватні підприємці через інтернет нелегально закуповували спецтехніку для подальшого перепродажу. Надчутливі мікрофони активувалися дистанційно. Це давало можливість нелегально прослуховувати розмови громадян України. Під час обшуків вилучено 30 таких техзасобів. За інформацією СБУ, сервери, які приймали інформацію, належать російській компанії, яка активно співпрацює з ФСБ. У Києві затримали 4 учасників банди, яка допомагала росіянам легалізуватися в Україні і таким чином сховатися від кримінального переслідування у себе на батьківщині. Схема була така. Злочинці укладали фіктивні шлюби з українками, протягом місяця розлучалися і залишалися з прізвищем дружини. У такий спосіб нелегальне громадянство отримали 5 людей. Під час обшуку, окрім підробних документів, у зловмисників знайшли 1,5 мільйона російських рублів, понад 130 тисяч доларів та 15 тисяч євро. Чергова смерть від ботулізму. Від інфекції помер житель горішніх Плавнів на Полтавщині. Він вживав в'ялену рибу, яку придбав в одному з магазинів. Чоловік став 3-ю жертвою недуги в Україні з початку літа. Нові випадки зараження є і в Запоріжжі. Там до реанімації потрапило одразу 3 жінок і теж через рибу. Сироватки від ботулізму в Україні досі немає, тож лікарі радять відмовитися від в'яленої риби. Усі подробиці щодо випадків інфікування смертельною недугою у матеріалі наших кореспондентів. За минулі вихідні в обласну інфекційну лікарню Запоріжжя доставили відразу 3 людей. Діагноз у всіх – ботулізм. І всі у вкрай тяжкому стані. Все больные ботулизмом требуют лечения в реанимационном отделении, поскольку никто не знает, когда наступит поражение дыхательного центра и будет существовать угроза жизни человека. Остановка дихання. За словами рідних, усі захворілі їли в'ялену рибу. Незабаром їм стало зле. Люди почали задихатися. Тепер родичі ламають голову, де знайти сироватку від ботулізму. Сироватки немає, самі доставали. Ми це зараз ждемо, що послі куски. Порятунок постраждалих від ботулізму – тепер справа рук винятково близьких і рідних. Цього навіть не приховують в обласному відділенні охорони здоров'я. Ось уже 3 роки вони б'ють на сполох. Але централізованих поставок як не було, так і немає. Різними способами завозять контрабандні сиворотки. Всі. Тобто ми не отримали ні одного флакона сиворотки, а вони повинні сиворотки вакцини поставляються централізованими поставками із Міністерства здравоохранення. На сайті Міністерства охорони здоров'я лише констатація факту. Нині в Україні немає препарату для лікування ботулізму. До 2014 року його постачали з Росії. Дія сертифікату закінчилася. Відсьогодні сироватку так і не перереєстрували. Рекомендація у лікарів поки що лише одна – не купувати в'ялену рибу. Тим часом Міністерство охорони здоров'я вже звернулося до міжнародних організацій з проханням надати Україні ліки для лікування ботулізму як гуманітарну допомогу.
Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Троє людей загинули, ще 10 постраждали в аварії на Львівщині. Як повідомляють місцеві ЗМІ, близько 8 ранку на трасі Київ-Чоп зіткнулися легковик та мікроавтобуси з пасажирами. За попередньою інформацією, водій автівки не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і протаранив автобус. Водій та пасажири легковика загинули на місці, постраждалих шпиталізували. А у Дніпрі напередодні потяг зіткнувся з трамваєм, в якому їхали 30 пасажирів. У результаті одна людина загинула. Що стало причиною аварії та хто винен? Подробиці у наступному матеріалі. Аварія сталася на залізничному переїзді. Трамвай рухався однією колією за своїм маршрутом, потяг іншою колією заїжджав на підприємство. Раптово вони зійшлися у місці, де залізничні шляхи перетинаються. За кілька метрів від зіткнення – переїзд. Регулювальниця у шоковому стані, заледве розмовляє з журналістами. Сильно. Я думала, не сильно. У результаті аварії загинула одна людина – це супроводжувач потяга. Ані водії, ані пасажири трамваю, а в салоні було 30 людей, не постраждали. Міг би вижити і супроводжувач поїзда, якби не порушив інструкції, каже його начальник. Сотрудник приймоздатчик грузов находился на первой площадке по ходу движения вместе с составителем поездов. Согласно инструкции, он не должен там находиться. Он должен после приемки груза, то есть он посмотрел вагоны на станции, он должен по инструкции сесть в тепловоз и ехать на тепловозе. В аварії залізничники винуватять водія трамвая. Кажуть, потяг рухався заднім ходом у бік річпорту, а трамвай після висадки пасажирів на зупинці почав рух на заборонений сигнал світлофору. Закрила шлагбауми, які дублірують роботу світлофорів. І вийшла на пригорок з флажком для того, щоб дублірувати роботу і дивитися, що трамвай. Вагони поїхали, і водитель трамвая чому-то вирішила вдруг перед вагонами проїхати. У водійки трамваю забита голова. Від госпіталізації жінка відмовилася. Правил руху не порушувала, переповідає нам її версію керівник, одразу наголошуючи, у неї 40-річний стаж водіння трамваю. Вона пояснює, що сигнал був зеленого цвіту. Так, поки так, підтвердження. Тому поліція веде розслідування даного факту. За попередніми висновками поліції, водій трамвая таки рухалася на червоне світло. Якщо її провину доведуть, жінці світить до 6 місяців позбавлення волі. Олена Мадалюк, Євген Кондонцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Різаниною закінчилася для колишнього добровольця АТО поїздка у столичній маршрутці. А все через те, що він заступився за пенсіонера, якому відмовили у пільговому проїзді. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. Це кінцева зупинка 410-го маршруту на Петрівці. Саме тут все і сталося. Почалося все прозаїчно. До маршрутки зайшов пенсіонер і попросив водія про пільговий проїзд. Відповідь водія не була, що в мене вже є, наприклад, такий пасажир. А просто він сказав, що такої пільгової категорії немає. Попри те, що ми дістали і показували власне цю роздруківку з правами споживачів, він показував, що так це неправда. Через якийсь період цього перегіркування він запропонував пояснити на кінцевій. Марія до кінцевої не доїхала, поспішала на роботу, а її друг Ігор пішов на принцип. Приїхавши на кінцеву, люди вийшли з маршрутки, він каже, ви хочете? Я кажу, я не буду. Де наряд поліції, ми мали виясняти. Після того кинув фразу в мою сторону, що він, ну, лайка була, з яким пасажиром він не хоче спілкуватися. Я штукнув його в плече, сказав, що він не має права так говорити до своїх пасажирів. На що різко зупинився автомобіль, він схватив ніж і вибіг до мене в салон, посередині, і напав з ножа. Після чого мені було порізано руку. Поки чекали поліцію, Ігор устиг заїхати в лікарню обробити рану. Наряд забрав до райвідділку і пасажира, і водія. З місця події слідча оперативна група вилучила ніж та сліди бурого кольору. На даний момент у нас розпочато кримінальне провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Допит у відділенні затягнувся. Колеги водія стверджують, що він людина спокійна і адекватна. Нормальний вже. Він ж врача проходить зранку, то там ви замітили, якщо він неадекватний. Ножі в нас є, звісно. А для чого вам ножі? Ми з чимось питаємося днем. Знайти керівництво горе-водія виявилося непростим завданням для пасажирів. Чому неможливо дотелефонуватися ані до того ТОВа, який зазначений в послугах, ані чому не можна дотелефонуватися до обласного управління у справах захисту споживачів? Жоден телефон не є дійсний.
Номер начальника ми знайшли, але той від коментарів відмовився. Яка там ситуація? І повністю ми ще будемо знати, коли буде інформація від слідчого. Ви вважаєте, що це нормально, що водій вимагає ніж для того, щоб розібратися з пасажиром? Це упереджена інформація і достовірна буде. Вона у слідчого. У столичному управлінні, яке опікується маршрутними перевезеннями, від коментарів також відмовилися. Мовляв, не володіють усією інформацією. Яке покарання дістане водій, поки що невідомо. Закон передбачає або штраф, 50 неоподаткованих мінімумів, або рік виправних робіт. Ольга Сас, Ірина Романова, Володимир Самченко. Новини телеканал «Інтер». В Одесі завершили ремонт магістрального водогону. Масштабна аварія на ньому сталася ще в неділю. На вулиці Дніпровській прорвало трубу діаметром понад метр. Без води залишилися жителі Суворовського району, а також прилеглих сіл. І загалом це близько 150 тисяч людей. Воду жителям розвозили автоцистернами. І майже дві доби знадобилося бригадам ремонтників, аби залатати прорив. Складність була в тому, що труба прокладена по дну балки відтак на глибині аж 7 метрів. Далі повідомлення з-за кордону. Російського опозиціонера Олексія Навального кинули за грати на 30 діб. Таке рішення цієї ночі ухвалив Симонівський районний суд Москви. Навального визнали винним в організації масових заворушень та непокорі поліції. Нагадаю, 12 червня на заклик опозиціонера в багатьох містах Росії відбулися численні акції протесту. Мітингарі засуджували корумповану владу. Закінчилися виступи масовими арештами. В Москві було затримано 820 протестувальників, у Санкт-Петербурзі – 890. У Сполучених Штатах сенатори від республіканської та демократичної партії узгодили посилення санкцій проти Росії, які стануть відповіддю штатів на втручання Кремля у президентські вибори 2016 року. Йдеться, зокрема, про обмеження щодо громадян, задіяних у кібергалузі та в російській економіці. Голосування за законопроект відбудеться цього тижня, і згідно з документом, президент не зможе самостійно скасувати санкції проти РФ. На будь-яке послаблення обмежувального режиму він має отримати згоду Конгресу. Те, що законопроект двопартійний, позбавляє Білий Дім можливості його відхилити. Сполучені Штати розширили список глобальних терористів. У Держдепі повідомили, додали до переліку ще два суб'єкти, які становлять значну загрозу країні. Це лідер іракської гілки Ісламської держави Марван Аль-Азаві за постачання хімічної зброї до Іраку та індонезійське терористичне угруповання Меджліс Моджахіддін Індонезія. Його звинувачують у зв'язках із Аль-Каїдою та організацією терактів у країні. Ну а тим часом бойовики Ісламської держави закликали своїх прихильників по всьому світу вчиняти терористичні напади у країнах, які протистоять ІДІЛ, зокрема у Сполучених Штатах, у країнах Європи та Близького Сходу, а також на Філіппінах. Терористи підкреслили, теракти мають бути здійснені до закінчення священного для мусульман місяця Рамадана, який розпочався наприкінці травня. Німеччина запровадила прикордонний контроль у зв'язку з самітом Великої Двадцятки, який відбудеться 7 та 8 липня у Гамбурзі. Спеціальні заходи на кордонах Німеччини триватимуть до 11 липня. Вони охоплять наземне, повітряне і водне сполучення. Таким чином у німецькому МВС хочуть запобігти проникненню до країни потенційних терористів. В Егейському морі стався землетрус магнітудою 6,3. Сильні поштовхи відчули на західному узбережжі Туреччини. Про жертви не повідомляють, а от на грецькому острові Лесбос зруйновані десятки будинків. Щонайменше одна людина загинула. 60-річну жінку завалило у власному будинку, коли обвалився дах. Ще 10 людей травмовані, двом із них знадобилася серйозна допомога лікарів. Незвичайну електричну гітару створили у Швеції. Тамтешні винахідники надрукували інструмент на 3D-принтері з алюмінію. Новинка отримала відповідну назву – Heavy Metal. Більше про це у нашому сюжеті. Саме так звучить 3D-Heavy Metal. У цьому певен професор Лунського університету Олав Дігель. З-поміж 70 електричних гітар, які він зробив за допомогою 3D-принтера, остання версія з алюмінію була для нього неабияким випробуванням.
Металевий порошок, потрапивши під дію лазера, миттєво плавиться. Деякі частини конструкції починають обвисати. Тож довелося застосовувати, так би мовити, допоміжний матеріал. Бачите, у гітари тут багато дротів, і всі ці проміжки під час друкування довелося заповнити цим допоміжним матеріалом. Коли друк було завершено, його прибрали. Утім, звучання новітнього алюмінієвого 3D-інструменту оцінили далеко не всі. Поширена помилка щодо електрогітар – те, що дерев'яні частини цього інструмента вважають не надто потрібними. Мовляв, уся справа у звукознімачах – цих магнітах, які підхоплюють вібрацію струн. Нібито лише вони важливі. Насправді ж, на звучання гітари впливає багато чого. У Швеції з цим не згодні. Тут не йдеться про акустичні гітари, де наявність деревини забезпечує гарне звучання. То вже геть інша історія. А наша алюмінієва гітара звучить не гірше за будь-яку електричну. Шведський винахідник навіть одного разу зібрав невеличкий оркестр з музичних інструментів, створених за допомогою 3D-принтера. Чоловік певен, саме за ними майбутнє. Не в останню чергу через те, що вони дешевші за звичайні. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». У Празі звели будинок на єдиній опорі. Автор назвав проєкт «Будинок у саду». Архітектор каже, він створив його для свого друга, який вирішив побудуватися на крутому схилі і зберегти сад із 6 дерев. Триповерхова хатинка оздоблена природніми матеріалами та має всі необхідні сучасні комунікації. Площа будинку близько 80 квадратних метрів. Його міцність забезпечують спеціальні кріплення, а зверху – листи березової фанери. Її покрили товстим шаром поліуретану, аби захистити будівлю від вологи. Французький спайдермен, який уже підкорив понад сотню хмарочосів по всьому світу, нині видерся на одну з найвищих споруд в іспанській Барселоні. Цього разу 55-річний Ален Робер подолав 116 метрів і дістався на верхівку готелю. Зробив це традиційно, без страховки, завдяки силі та витривалості. Більшість людей лише плекають свої мрії, а я втілюю їх у життя. Мене вабить ризик, адже у нас час життя стає все спокійнішим та безпечнішим, тоді як свободи стає все менше. Своїм вчинком я ніби спонукаю суспільство до дії. У Нью-Йоркському музеї «Метрополітен» влаштували виставку, присвячену науковцям і митцям ісламського світу. Це відповідь на заборону президента Трампа щодо в'їзду громадян 6 мусульманських країн до Сполучених Штатів. Організатори переконані, експозиція допоможе змінити упередженість щодо мусульман. Чимало ідей в царині науки, зокрема математики, виникло у науковців саме Близького Сходу у середньовіччі. Найяскравіший приклад – Багдад, який у 8-9 столітті був абсолютним центром знань. Нам про цей період мало відомо, адже в школі його не вивчають. А це дуже цікаво, бо нинішні мусульмани – нащадки тих, хто зробили вагомий внесок у просвіту людства. Ну, а в Києві стартував перший міжнародний фестиваль камерних театрів. Протягом тижня колективи з різних країн представлять спектаклі, створені спеціально для малих сцен. У програмі багато сучасних творів, у тому числі про сьогодення України. Яким його бачать іноземні митці, дізнавалася знімальна група каналу «Інтер». На сцені історія української сім'ї, що втратила батька і чоловіка. Сучасні реалії, війна на Сході. Вистава «Сашу винесе сміття» відкриває перший міжнародний фестиваль камерних театрів. Тут є така, може бути, не странність, такий гоголівський нальот. Мій персонаж – не живий чоловік, він умер. Це постановка Білоруського державного молодіжного театру. Її вже бачили в Мінську, Бухаресті та Петербурзі. Автор – українка Наталя Ворожбит. Я впервые ее прочел прямо с телефона, мне Наталья ее прислала, вот, и я сразу ее распечатал, побежал в театр, говорю, вот нам необходимо ставить этот спектакль, потому что это очень важно, потому что в нем затрагивается очень многое. Про біль війни на сцені уже завтра розкажуть і грузини. Спектакль «Колискова війні» розповідає про конфлікт на Донбасі та в Сирії. Всі актори молоді, та за своє життя кожен з них встиг пережити дві війни на батьківщині. Мені 30 років, і з цих 30 років вже вторая війна в Грузії. На емоції ми так поставили цей спектакль, що обов'язково будуть сльози. Для нас дуже цікаво і великий екзамен, що повинні грати в Україні. По історії ми завжди, і українці, і грузини,
защищали родину. Всегда кто-то нападал, всегда мучали. Тісний контакт із глядачем учасники обіцяють протягом усього фестивалю. На сцені виступлять 11 колективів із різних країн. Театр з Болгарії є, і театр з Ізраїля, і, звісно, український театр, це театр з Чернігова, такий незалежний проєкт, потім незалежний проєкт Франція, Париж-Київ. Фестиваль триватиме протягом тижня. Сьогодні свій спектакль представить румунський театр, а закриють фестиваль кияни з сучасною постановкою «Антигони». Поліна Спасенко, Сергій Юрьоменко, новини телеканал «Інтер». Машина, яка їздить на дровах, таке можливо в реальному житті. Це довів закарпатський автолюбитель Андрій Палюх. Завдяки спеціальній установці його автівку рухає енергія спаленого деревного вугілля. Первак. Первачок. Так з любов'ю називає свою машину Андрій Палюх. Їй більше 30. Нове дихання автівка отримала торік, коли власник її переобладнав. Облаштував у багажнику установку зі спалювання деревного вугілля. У результаті виробляється газ, на якому і їздить машина. В інтернеті я побачив, значить, статтю «Авто на дровах». Мене дуже зацепило, що як, наскільки то просто мою ідею альтернативного палива вже використовували у 20-х роках прошлого століття. За 2 роки Андрій змайстрував ось таку конструкцію і встановив її у багажнику. Все дуже елементарно просто. Фурма і газоотборна решетка. Виділяються піролізні гази, які через систему фільтрів і охолоджувач йдуть під капот і догорають вже у поршнях, як пропан або метан. Деревне вугілля чоловік робить сам, спалюючи деревину. Її купує або збирає у лісі сухостій. Економія очевидна. Тобто на 2000 кілометрів, якщо їздити на бензинові, треба 2600 гривень. З розрахунку 8 літрів на 100 кілометрів. А я проїхав 2000, грубо кажучи, десь за 500 гривень. Андрій, щоправда, попереджає, у його салоні гаряче. Температура горіння деревного вугілля більше 1000 градусів. Двигун у такій автівці втрачає 30% на своїй потужності, та його первачок легко підкорює закарпатські ландшафти. А ще машина екологічна. Ідеальне паливо для двигунів внутрішнього згорання. Тобто попадає в двигун попадає СО, тобто угарний газ, згорає там до СО2. На виході маємо вуглекислий газ, яким дихають рослини. Утім, дехто з водіїв з насторогою ставиться до такого ноу-хау. Не дуже вірю. Я вважав, що бензин найкраще. Я не бачу, яка система, що да як. Того я не бачу. І він може показати. Інші, навпаки, захоплюються винаходом Палюха. Що? Бомба. Розумно. Розумна техніка. Економна. Не треба стільки бензину палити. Та винахідник зупинятися не хоче. Планує удосконалювати і надалі свою машину і сподівається, якщо пощастить, знайти нове альтернативне паливо. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпаття. І це всі повідомлення випуску. Наступного разу побачимося аж о 17:40. Тож вдалого вам дня. На все добре.